Інклюзія. На сьогодні це слово продовжує лунати звідусіль. Питанням інклюзивної освіти і інклюзивних потреб присвячуються круглі столи, різні засідання. Але ж сьогодні ми будемо говорити про інклюзію у спорті. І поговоримо ми про це із нашими гостями. Це Олексій Мінаєв, тренер з карате, майстер спорту міжнародного класу, чорний пояс, другий дан. Божена Ярмолінська, спортсменка, переможець чемпіонатів області, України та міжнародних змагань серед спортсменів з інвалідністю. Та Діана Ярмолінська, мама спортсменки. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, пане Олексію, перше запитання до вас. Із 2017 року більш присвячено питанню інклюзії в освіті. Були навіть певні зміни в законодавстві України. Це означає, що діти з інвалідністю мають право відвідувати будь-які заклади освіти вільно. Що стосується закладів, де можна навчитися там карате, як сьогодні, власне, ми будемо говорити про карате, з якого року ви займаєтеся з такими дітьми? На самом деле, уже давно, з 2014 года, ми прийняли рішення, що ми можемо пробувати займатися з такими дітками, з такими людьми. Вот. І довольно це успішно. Сейчас у нас началось с Данила Зелинского все, когда он пришла мама в клуб и попросила посмотреть, возможно ли заниматься с такими ребятами, вот, да, который он колясочник был. Вот. Анна Дмитриевна, президент клуба, сказала, что окей, давайте попробуем. И до сих пор все отлично. У нас набирается команда, которая успешно представляет не только Житомирскую область, Украину на международных турнирах. А на сьогодні це вже яка кількість таких дітей? І з якими, можливо, діагнозами вони приходять до вас? 5 спортсменів, всі абсолютно з різними діагнозами. Це і церебральний параліч, це аутизм, це глухота і деякі інші ще діагнози. Ви як тренер, як можете сказати, наскільки це впливає? Так, на заняття спортом, можливо, якісь певні полегшення ви даєте? Дійсно, є дуже заметні такі змінення. Кожен з цих хлопців, кожен дуже старається, вони, як ніхто, проявляють себе на тренуваннях, як ніхто проявляє себе на соревнованнях, показують дуже сильний дух. Вот. И это не может не играть на их внешнем и вот эмоциональном состоянии. Я думаю, ну, хто ще краще розкаже, так, як сьогодні ж ми запросили і маму, і спортсменку, і які є учасниками всіх цих подій. Пані Діано, от скільки ви вже займаєтесь карате разом із Боженою? Я так кажу, бо я думаю, так, я прекрасно знаю, якщо дитина займається спортом, будь-яка дитина, то і мама начебто так, теж разом займається насправді, спортом. Насправді, наші мами і тата в нашій команді дуже активно приймають участь завжди. От, і, ну, діти з інвалідністю потребують додаткової, напевно, допомоги з боку батьків. Але хочу сказати, що дитина моя вибрала собі нашу додзьо сама, вибрала собі тренера сама. У нас, звичайно, був приклад. У нас був Даня Зелінський, який, як вже казав Олексій Андрійович, у нас прийшов, він в нашій школі навчався, то ми бачили, які в нього успіхи, які в нього результати. Тому Бажена дуже хотіла потрапити в нашу команду. Ось. І, звичайно, я побачила її наполегливість, її бажання ходити туди. Вона за можливості, ну, в мене є такий, знаєте, показник. Якщо дитина каже, що мама, я не можу йти на тренування, це значить, вона захворіла, реально захворіла. Тому що в будь-якому випадку там вона завжди йде на тренування. Дуже любить і дуже успішно, як ви бачите, тренується і показує результати. Ми бачимо, про це ми трошки згодом поговоримо. Божена, пам'ятаєш, що в перший день, коли ти прийшла на перше тренування? Я колись прийшла на День міста, там виступало і правда додзьо, і я побачила свого тренера Олексія Андрійовича і сказала, що хочу що вас все, це вчитися. Мій тренер, так? Да. І так, потім я пішла на це тренування, і мені дуже-дуже-дуже сподобалося. І я дуже рідко вже пропускала тренування.
Зазвичай як це проходить? Три тренування на тиждень? Чотири? У нас літом понеділок, середа, п'ятниця ми тренуємося в гідропарку. І вівторок, четвер я зараз в 5:30 тренуюся, це катамастер. Зрозуміло. Чи були якісь острахи, якісь, можливо, тут запитання до вас, як так, мами? Так, я розумію. Ви розумієте, я, ну, в принципі, я вимагаю багато від своєї дитини. Я дуже хотіла, щоб вона займалася спортом, тому що, знаєте, вона постійно сидить, це навчання, вона, ну, скажімо так, в школі багато руху немає, да? Немає багато якогось такого фізичного навантаження, а для неї воно дуже потрібно, тому що в неї були проблеми з координацією, були проблеми з, ну, там свої нюанси. Тобто зараз я бачу, наскільки вона стала сильніша, наскільки вона стала скоординованіша, знаєте, і баланс вона може тримати, тобто рівновага там, ну, набагато краще стали. Тобто вона почала рухатися, і, ну, які можуть бути застереження щодо руху? Рух – це життя, знаєте, і всім але, потрібно. Ну, які можуть бути, от у мене, наприклад, навіть не як ведучої, а навіть як у мами, виникають, завжди є застереження при будь-якому виді спорту, адже, ну, це, можливо, якісь і падіння, можливо, якісь травми. У нас дуже висококваліфіковані тренера. Вони завжди бачать, як дитина виконує якісь дії, знаєте, якісь рухи. Вони бачать, коли можна дати більше навантаження, коли не треба давати цього більше навантаження. Я абсолютно довіряю нашим тренерам, тому, ну, таких особливих якихось острахів в мене не було з цього приводу. Божено, розкажи нам, це... От за скільки років ти здобула таку величезну кількість медалей, яку ми сьогодні бачимо? Перший раз на міжконтинентальному кубку світу з карате в Будапешті, Угорщина, я зайняла ось 2 золоті медалі і 2 бронзові медалі. А скільки це? Це 3, по-моєму, так? 4 медалі. Ні, я маю на увазі 3 змагання. Чи скільки тут змагань? 3 міжнародних. 3 міжнародних змагання. Наступне змагання було... Відбулося у Львові, теж чемпіонат світу, і я отримала 1 срібло і 2 бронзи. І останнє змагання, це вже було цього року у Києві, я отримала 2 золота і 1 бронзу. Ось, бронза твоя, так. Все тут. Божена, чи запам'ятовуєш ти своїх суперників? Чи плануєш ти, як взагалі відбувається перед змаганнями? Ти вже знаєш своїх суперників? Якимось чином готуєш себе емоційно? Чи можливо готуватися емоційно тобі допомагає мама чи тренер? Я не вибираю яких, я не знаю, які будуть у мене суперники на міжнародних чемпіонатах. Я буваю сама все роблю вдома, тренуюся, але буває, що мені допомагає тренер. А якщо це суперник тут просто на тренуваннях, ти вивчаєш якісь їхні такі особливості, запам'ятовуєш, щоб потім, ну, вжити таких заходів проти них? Так, я вивчаю. От, а є у вас, ну, у кожного свої якісь там фішки? Ну, я не знаю, як це правильно називається, можливо, ви мені, Олексію, підскажете. Ну, ті моменти, які от в цієї спортсменки виходять найбільше? Так, звісно, так як у них і різні нозології, да, то ми підстраюємо якісь плюси їх, стараємося їх улучшити. Так, да. И точно так же выставляем их в программе выступлений. Программу выступлений. Например, Бажена будет выступать в формальном комплексе. Вот сейчас в Будапеште, мы скоро едем в Будапешт на такой же межконтинентальный турнир. Бажена будет выступать в индивидуальном ката, формальный комплекс. Потом будет выступать в ката с партнером, то есть он будет с ассистентом, я буду являться ее ассистентом, и будет еще такое кумите, поединок, вот, он такой немного упрощенный, это не свободный поединок, потому что, ну, в такой, ну, с ребятами нельзя давать им свободно
проявлять свою технику и свои навыки. Вот, он будет контролируемый. Вот, тоже самбон кумите называется. И вот она будет уступать в трех категориях. Поэтому у нее отсюда вот столько с одного турнира столько медалей получается. И она в каждом из этих турниров себя очень хорошо показывает. Бажана, розкажи, відкрий нам завісу, от про що ти найбільше мрієш, так? Про які досягнення в спорті? Я найбільше мрію стати тренером, коли я виросту. Я хочу стати тренером і стати ще краще розтягуватися і мати багато нагород. Зараз ти над чим більше працюєш? Ти кажеш, що ти хочеш краще розтягуватися? Карате. Ну так, зрозуміло, що з карате, а ну от що можливо зараз не зовсім тебе відходить, а виходить, а ти от хочеш ще вдосконалити, підтягнутися в цьому. В карате що ти краще хочеш зробити? В шпагат і віджимання. Угу. Проблема з віджиманнями і зі шпагатом. Тобто, тренер знає це, да. І працює над цим. Да, то есть, ну, да, работаем над мышцами, работаем над силовыми составляющими, поэтому... Роботи багато ще. Бажано знає, над чим працювати. Да. Що ж, ми дякуємо вам. Дякуємо. І ми бажаємо усім вам трьох досягти ще вищих результатів. Адже, я думаю, ти, Бажано, зі мною погодишся, твої результати – це ваша спільна праця. Дякуємо вам. Дуже дякую. І нагадуємо, що сьогодні нашими гостями були Олексій Мінаєв, тренер з карате, майстер спорту міжнародного класу, чорний пояс, другий дан, Божена Ярмолінська, спортсменка, переможниця чемпіонатів області, України та міжнародних змагань серед спортсменів з інвалідністю, і Діана Ярмолінська, мама-спортсменка.